Я просто не знаю, друзі, що то має бути. Стіни ми вже пофарбували, нанесли підложку, втерли перший шар еліганзи на ось ці чудові стіни. От можу показати, як у нас виглядають усі чудові стіни, але ми будемо думати, що це елемент декору, тому що, ну я не знаю, це вперше буде такий елемент декору на еліганзі. Ось так у нас виглядає еліганза, перший шар. Ми будемо надіятися, що другий шар замаскує оті всі нерівності, які ви бачили, що є на цих стінах. Якщо вам будуть пропонувати нанести еліганзу на ось такі криві стіни з ямами, я би краще відмовився, тому що де в нас ями, туди потрапляє більше матеріалу і розгладити і сформувати малюнок просто нереально. Тому, як ми бачимо, не все воно так ідеально, так як би хотілося. І потім можуть бути просто претензії, чому воно так. Хоча трохи ось цих ям воно замаскувало і зробило, ну, більш-менш людське, але, я не знаю, відео воно просто того не передає, так як завжди, ось тут у нас світить звичайна лампочка накалювання. І ось такий у нас декор. Давай так вам, може, ти поясниш людям, чому у нас не виходить зробити ідеальні стіни. А? Розкажи підписникам. Так вони ідеальні. Ідеальні? Так. Вони з самого початку були ідеальні. Ідеальні. Коротше, друзі, я от беру, натягую матеріал, іде в нас яма, мене просто бульки вздуває. Я просто ще не наносив дорогий матеріал на ось такі криві стіни з горбами і ямами. Це я вам скажу, ми ще використовуємо техніку нанесення ось таким пластиковим шпателем. А насправді еліганзу роблять ось таким. А якщо таким робити, то ці ями воно просто поналиває туди багато матеріалу і воно буде ще гірше. Давайте покажу на ось цьому участку стіни. Воно так ось сянемо. І покажу, скільки зайвого матеріалу просто йде в цих ямах. І це по всіх стінах. І виходить, друзі, що з цими ямами просто пів відра піде на ось ці ями. А це, можна так сказати, не одна тисяча гривень просто піде, щоб порівняти його. Тому що, ну, якщо не порівняли з шпаклівкою, якщо у майстра не вистачило на цього вміння і розуму, то вже воно робиться так, як є. Просто викидаються гроші і все. Ну що ж, незважаючи на всі ті нерівності стін і ями, вийшло, в принципі, досить непогано. Вийшла в нас ось така кухня. Тут ми зафарбували, де робоча частина, а тут у нас вийшла ось така красота. Ось ці заокруглені кути, друзі, ми їх просто замазували пальцем, так як замазував майстер. Тому що вже робили по його технології, тому що в них нема остроти, вони заокруглені. І робили все вже так, як підлаштовувалися під нього. От така вийшла красота. Не знаю, вартує воно цих грошей і цих мук і страждань, чи не вартує. Можете мені написати в коментарях.